12 на годинниках, отже, час поговорити про останні новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. У правоохоронців дві основні версії вбивства Міни Окуєвої, колишнього бійця-добровольця, якого застрелили напередодні під Києвом. За однією напад вчинила з метою дестабілізації ситуації в Україні. Інша версія – помста її чоловікові Адаму Осмаєву за те, що пішов проти Рамзана Кадирова. А Міна Окуєва загинула напередодні, близько 9-ї вечора. Поблизу Києва невідомі обстріляли автомобіль, в якому вона їхала з чоловіком. Осмаєва поранило в ногу. Це вже не перший замах на подружжя. Влітку у них стріляв агент російських спецслужб. Подробиці далі. Убивство сталося неподалік залізничного переїзду під Гливахою, де мешкало подружжя. Вони саме поверталися додому. Їхню машину обстріляли. Аміна Окуєва загинула одразу. До місця злочину ближче, ніж на кількасот метрів, правоохоронці нікого не підпустили. Можу підтвердити, що декілька годин тому на цьому місці вчинено вбивство. Один громадянин загинув, один лежить в лікарні. Його життю небезпеки немає. Щодо того, хто обстріляв авто Осмаєвої, правоохоронці небагатослівні. Які версії наразі розглядаються? Їх декілька, на жаль, я зараз повідомити вам не можу. А як це сталося? Розкажіть, будь ласка. Давайте теж це трошки пізніше. Місцеві жителі кажуть, як усе сталося, не бачили. Чули вистріли, все. Воно ж у кущах десь там стріляли, правильно? Ніхто нічого не бачив. Аміна Окуєва народилася в Одесі, пізніше мешкала у Москві та Грозному. В Україну повернулася під час Другої Чеченської війни. Закінчила Одеський медуніверситет за фахом хірургія. Зі своїм чоловіком Адамом, який в Україні переховувався від переслідувань кадировців, активно обстоювала ідею визволення Ічкерії від російської окупації. Осмаєва навіть звинуватили у підготовці замаху на Путіна. Із початком Революції Гідності Окуєва вийшла на Майдан. Там вона долучилася до афганської сотні самооборони як лікарка. Після початку АТО рушила добровольцем на фронт, а цього літа склала іспит на звання лейтенанта ВДВ. Біля лікарні, куди доправили Осмаєва, чергують правоохоронці. Ані рідних, ані друзів до нього не пускають. Товариші Адама й Аміни розповідають, замах був передбачуваним. Після першого покушення вони говорили про те, що покушення повториться, заказ відкритий, і вони все одно будуть жити в стані повищеної опасності все час. И вариантов, что повторное покушение не будет, они не рассматривали в принципе. На текущий момент непонятно, что дальше, так как Адам жив, и это говорит о том, что наверняка покушение на него все равно будет повторяться. Це був не перший замах на Осмаєва та Окуєву. 1 червня під час нібито інтерв'ю на Подолі у Києві їх намагався застрелити агент російських спецслужб. Тоді Аміна, яка мала при собі зброю, поранила кілера і врятувала пораненого чоловіка. Після нападу парі надали держохорону, проте зовсім нещодавно її зняли, бо подружжя від неї відмовилося. Зараз через обстріл автомобіля Окуєвої та Осмаєва у Київській та сусідніх областях оголошено план «Сирена». Сергій Ружицький, Анастасія Старовойт, Євген Камінський. Новини, телеканал «Інтер». Посилену охорону Верховної Ради знімають. Так розпорядився міністр внутрішніх справ. Витрачати державні ресурси, охороняти далі цей мотлох під Радою більше не маємо наміру, написав Арсен Аваков у соцмережах. Нині периметр будівлі пильнують близько 700 співробітників поліції, Нацгвардії. Нагадаю, охорону парламенту посилили 17 жовтня від початку акції «За політреформу». Частина мітингарів залишилася на Грушевського у наметовому містечку до наступного пленарного тижня, тобто до 7 листопада. До подій на Сході інтенсивність ворожих обстрілів там дещо зменшилася. Сьогодні бойовики відкривали вогонь лише раз. Минулої доби – 10. У бою під Старогнатівкою на Маріупольському напрямку поранено українського бійця. Окупанти почали обстріл близько 9-ї вечора. У селищі Водяне били по житлових кварталах. На Донецькому напрямку активізувалися ворожі снайпери і почастішали нічні вилазки диверсійних груп. Про тактику російських наманців останніх днів розповість Ірина Баглай. Вона побувала на північно-західних околицях Донецька. Построили новий дот прямо напротив нас. І питаються нас немножко відсюди видавитися, тих позицій. Зі стрілецької зброї з цієї вогневої точки бойовики обстрілювали українські позиції армійців і напередодні, посеред дня. Спочатку мілка стрілкотня. Потім більш-більш тяжко включається, і під кінець вже беха, міномети починають нас позиції наші обрабатувати. Ну, розсіюють, звісно, по позиціям. Віднедавна бойовики не лише змінили час у обстрілів. Ніч на день, а й калібри. Противник став вестися по агресивній,
гораздо чаще заводит тяжелую технику типа БМП. Часто ведет огонь из минометов, атапки и тому подобное. 82-е мины редко прилетают 120-е. Дуже часто зараз в день, там, з 2, 3 годин, 12 годин, ну, но вже хаотичний порядок має. У них були навчання 14 вересня. Ну, звідтоді вже, ну, якби вони почали так і в день кошмарити, так нормально для них це. Чи обмежень ніяких немає, щось таке. Противник не змінився. Командир каже, за тактикою ведення вогню на околицях Донецька і у захопленому селі неподалік Пісків стоять ті ж самі так звані російські відпускники. Стріляють достатньо кучно, точно і з нормальним темпом огня. Є определенний професіоналізм в діях регулярщиків. Там завжди працюють по тактиці, перейнятої з Совєтської армії Росії. Типа темп огня техніки тяжелої, мінімум стрілкового, максимум крупного калібру і техніки. Напередодні вогнем у відповідь нашим захисникам вдалося погасити атаку ворога. На західних околицях Донецька – тиша. По обидва боки лінії фронту ведуться інженерні роботи. Українські військові відновлюють свої зрішечені укріплення, а бойовики риють траншеї ескаваторами вглиб до Донецька. Сам город роють хороший такий. Соединительный куб, предположительно, по нему может проехать даже танк, ширина там капитальная. И работают они постоянно. Але найбільше дістається від ворога українським оборонцям на Авдіївській промзоні. Туди бойовики цілять із важкої артилерії. Вони виїжджають з нашої сторони, ми їх, звісно, не бачимо, тільки слышимо. Ну, з нашого направлення. І лупашуть туди так хорошо, отчетливо, с аушками, блин, так капітально, по полчаса, по часу. Ірина Багла, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. 94 населених пункти в Україні лишилися без електрики через негоду. Найбільше на Київщині. Зачепив буревії Житомирську, Сумську та Хмельницьку області, а також Прикарпаття. Вітер, зливи, місцями снігопади, що напередодні встигли наробити біди на заході країни. Детальніше в наступному матеріалі. В Івано-Франківській області постраждав 8-річний хлопчик. Це сталося у селі Текуче. На дитину прямо на подвір'ї упало дерево. Зараз хлопчик у лікарні. У нього численні переломи і травматичний шок. Батьки змогли розпиляти той стовбур, бо він був надзвичайно важкий, непідйомний, і витягнути з нього дитину. Доправили в центральну районну лікарню. Стан дитини був важкий, такий, що вимагав лікування в спеціалізованій дитячій лікарні. Хлопчик зараз вже стабільний по всіх показниках. Ураган залишив без світла 14 містечок та сіл області. У гірських районах випав сніг, подекуди товщина його покриву сягає 10 сантиметрів. На перевалах працюють грейдери, чистять дороги і у Львівській області. На трасі Київ-Чоп шляхові служби посипають асфальт піщано-соляною сумішю. Поліція просить водіїв дотримуватися безпечної дистанції і не перевищувати швидкість. У самому Львові вітер сягав 35 кілометрів за годину. Сильні пориви валили дерева, деякі падали на припарковані автомобілі. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться, і не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами, оскільки пориви вітру можуть зірвати як гілки, вони можуть пошкодити ваш транспортний засіб. У Чернівцях ураган завирував напередодні ввечері. Сильний вітер ламав гілля і навіть валив дерева. Одне з них упало на таксі на вулиці Садовій. Водія травмувало. Лікарі оглянули його і вже відпустили додому. Скарги були на головний біль, біль в місцях забої, біль в грудному відділі хребта. Був ясен свідомості. При огляді патології з боку нервової системи, черепних нервів не виявлено. Зараз у Чернівцях без електрики залишаються кілька районів. В основному приватний сектор. Обламані гілки пошкодили світлофори. Вітер позривав покрівлі з кількох будинків. Маса таких дрібних пошкоджень, дуже багато обломано гілля по місту, сміття розкидано, відповідно, зараз комунальники прибирають. Проблема така теж серйозна – це з освітленням. Через ураганний вітер у місцевому аеропорту не зміг приземлитися літак «Київ-Чернівці». Пасажири змушені були повертатися до столиці. За інформацією синоптиків, найближчими днями погода не поліпшиться. Катерина Сривкова, Ольга Паламарюк, Галина Якушко, Зиновій Автанас, новини телеканал «Інтер». Аварія в аеропорту Бориспіль. Літак перед злетом крилом зачепив вантажівку. Ніхто не постраждав, але кілька рейсів довелося відкласти. Фото пригоди у соцмережах опублікував один із пасажирів. Зараз літовище вже працює у штатному режимі.
Нічні перегони з поліцією влаштувала нетвереза жінка у Запоріжжі. Вона привернула увагу патрульних, коли виїхала на зустрічну смугу. Порушницю зупинили, проте замість показати посвідчення, вона попросила у копів цигарку, а потім натиснула на газ. Наздогнати їй вдалося лише за кілька кілометрів у центрі міста. Машину заблокували патрульними автівками і таксі. Жінку затримали і склали на неї три протоколи – за рух по зустрічній смузі, невиконання вимог зупинитись і керування у нетверезому стані. Таксист, коли побачив, що саме патрульні наздоганяють цей автомобіль, він перешкодив їй, перекривши рух повністю на дорозі, там вузька дорога була, перекривши рух, і вона зупинилася, але ДТП не сталося, як зіткнення в них не відбулося. Жителі центральних районів столиці, Татарки і Подолу скаржаться на жахливий сморід. Причина – довгобудді на одній із дільниць міського колектора. Його зведення тягнеться вже понад 20 років, хоча здати об'єкт обіцяють чи не кожен рік. У ситуації розбиралися мої колеги. Уже кілька років жахливий запах не дає їм спокійно жити. Хоч у протигаза ходи скаржаться місцеві жителі. Коли вітер дує в нашу сторону, от тоді. Окна відкриваємо, тому що треба ж проветрювати. Ну, якщо довго дихати, то, звісно, це жахливо. Причина, як стверджують люди, у будівництві нового міського колектора. І камери гасіння його попередника. Викиди звідти потрапляють прямо в атмосферу. На ділянці кипить робота. Про терміни здавання вважають за краще не говорити. Стали засипати. І все. Всі питання до водоканалу. Тут дирекція водоканалу. Уже один відрізок зданий, кажуть замовники будівництва «Київводоканал». На початку листопада закінчать наступний. Перша черга закінчена. Зараз от якраз ми чекаємо за участю мера відкриття другої черги, а всі роботи до кінця року. Зводити цей колектор почали у далекому 94-му. Завершити планували до Євро-2012. Однак через відсутність фінансування після футбольного чемпіонату будівництво завмерло. Лише два роки тому роботи відновили. Можливо, причина смороду в технологічних порушеннях, припускають мешканці, або корупційній складовій. У столичній прокуратурі кажуть, готові це перевірити. Але передусім за людей повинна заступитися влада. Якщо в заявах будуть міститися ознаки кримінального правопорушення, то прокурор внесе відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Якщо ж буде йтися про порушення екологічних норм або з інших питань, відповідно прокуратура буде скеровані ці звернення до компетентних органів. Проблема лежить у площині контролюючих органів, які мають виїхати на місце, зафіксувати ці порушення. Ми звернулися до контролерів. І ось цікавий поворот. Виявилося, Артбудконтроль, який і видає дозволи на роботи, про новий колектор ні сном, ні духом. Мовляв, згоди не давали, та й сам об'єкт не перевіряли. Так, принаймні, написали у відповіді на наш запит. Однак роботи, попри все, тривають. А ось термін здачі весь час відкладають. Деньги немає. Денег на що? На матеріали немає. До Нового року, якщо закінчимо, то буде добре. На наступний рік в бюджет не заложено фінансування по колектору. Тобто, частина запуститься магістраль, то центральна ветка, а всі підводящі, тобто, поки під питанням. Спершу будівництво обіцяли закінчити в першому півріччі 2017-го, потім у вересні, жовтні. Зараз заговорили про кінець року. Відповідаючи на наш запит щодо термінів, у «Київводоканалі» тепер запевняють. За місяць сморід зникне і переконують, все йде за планом. Станом на 2 листопада тут планують урочисте відкриття однієї з ділянок колектора. Чи буде воно, чи це чергова обіцянка, ми обов'язково перевіримо. Олександра Мухіна, Дмитро Шилін, новини, телеканал «Інтер». У Польщі загинув українець під час ремонту базиліки Пресвятої Діви Марії у Гданську. Усе сталося ще 29 жовтня, але сповістили про це лише тепер. Зараз відомо, що 41-річного громадянина України і ще одного працівника терміново викликали на роботу у вихідний. Українець став на арештування на висоті 35 метрів і раптом упав на нижчий ярус. Від травм він помер на місці.
НАТО зміцнює свої східні кордони. До 2019 року у Польщі з'являться перші американські протиракетні комплекси «Петріот». Про це заявив міністр оборони Антоні Мацаревич. А в естонському військовому містечку Тапа напередодні відкрили масштабну базу для сил Альянсу. Комплекс розташований на території площею 38 тисяч квадратних метрів. Там базуватимуться піхотні бригади оборонних сил Естонії і 1200 солдатів НАТО. Обійшлося будівництво у 43 мільйони євро. Залізничну гілку на шовковому шляху відкрили Туреччина, Грузія та Азербайджан. Урочистості відбулися в Баку. У перспективі колія має з'єднати ще й Китай з Європою в обхід Росії. А поки що новим маршрутом три країни планують доправляти близько 5 мільйонів тонн товарів на рік. У 2018-му стартують також пасажирські перевезення. Усунутий від влади Карлес Пучдемон поїхав до Брюсселя. Про це повідомив бельгійський адвокат очільника Каталонії Поль Беккеерт. За його словами, зараз стоїть питання політичного притулку Пучдемона у Бельгії. Колишній каталонський лідер найняв Беккеерта для юридичного захисту. За інформацією місцевих ЗМІ, раніше адвокат працював на боці баскської сепаратистської організації ЕТА. Прокуратура Іспанії погрожує висунути проти Пучдемона і його колег звинувачення в організації заколоту через референдум про незалежність Каталонії. Пола Манафорта, експоліттехнолога Трампа Януковича, звільнили під заставу. Він перебуватиме під домашнім арештом. На суді ані Манафорта, ні його колега Річард Гейтс не визнали свої провини за жодним звинуваченням. Чоловікам закидають 12 правопорушень, серед яких приховування доходів, відмивання грошей, змова проти США і неправдиві свідчення органам влади. Сума застави для Манафорта – 10 мільйонів доларів, для його помічника – 5 мільйонів. Еммануель Макрон скасував надзвичайний антитерористичний стан у Франції, який діяв 2 роки, і підписав новий закон. Документ посилює заходи боротьби з тероризмом, зокрема у місцях значного скупчення людей. Влада може зачиняти релігійні установи, якщо в них поширюють теорії та ідеї тероризму, а також обмежувати пересування підозрюваних у тероризмі без судового дозволу. Закон набуває чинності 1 листопада. Робот «Вугор», який дбає про довкілля, таку технічну новинку тестують у Швейцарії. Машиною, схожою на змію, керують дистанційно, і вона передає сигнал про забруднення. Про підводну місію робота Ганна Ельгіних. Робот «Вугор» зовні схожий на маленький дитячий потяг. Складається з кількох вагонів-модулів. Перед підводною місією робота ретельно перевіряють винахідники. Він не має жодного пропелера і рухається завдяки модулям, з яких складається і які під'єднані один до одного. Централізована система синхронізує їхню роботу і керує ними. Робот може працювати як у прісній воді, так і в солоні. Головне його завдання – шукати забруднення. Робот невеличкий, ви можете його запрограмувати на місію, приміром, в озері. За певний час роботи він назбирає в невеличкі контейнери зразки води з різних місць. Пізніше їх можна дослідити в лабораторії. Крім контейнерів, механічний досліджувач ще має кілька камер і температурні датчики. Він може визначати як загальну токсичність води, так і локальну. На чуттєві камери фіксують навіть реакцію різних організмів та бактерій в контакті з водою. Усе зроблено так, щоб робот автоматично міг працювати на поверхні певної ділянки, а також повідомляв про всі параметри води, які нас цікавлять. Саме тому різні модулі оснащені різними датчиками, щоб можна було використовувати наш винахід залежно від ситуації. Наразі робот «Вугор» на фініші тестування і вже встиг перевірити на забруднення Женевське озеро. За свою випробувальну місію він повідомив винахідників про кілька джерел забруднення та концентрацію шкідливих речовин у воді. Вже незабаром пристрій може пристати до роботи в одному з дослідницьких інститутів. Другий прототип робота обіцяють удосконалити. Технічний нащадок має бути швидшим і розпізнавати ще більше важких металів. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер. Ракетоносії багаторазового використання Falcon 9 компанії SpaceX успішно доправила на орбіту супутник зв'язку. Він належить супутниковому оператору Південної Кореї. Апарат підтримуватиме телемовлення, інтернет-зв'язок на території країни близько 15 років. Для SpaceX це 16-й запуск за рік. Успішні повернення ракет на Землю і посадка на водні платформи значно здешевили процес спорядження супутників у космос. Однак без сюрпризів не обходиться. Цього разу
одразу після приземлення у хвості ракети сталося незначне загоряння. Цукерки або смерть. Дональд Трамп і його дружина Меланія роздали ласощі з нагоди Геловіну. Солодкі подарунки від першого подружжя США одержали малюки з Вашингтона, діти військових і бойскаути. Усі вони були у страхітливих вбраннях. Президентові особливо сподобався хлопець у костюмі скелета і кашкеті з передвиборчим гаслом Трампа. Причепурили до свята і президентську резиденцію. Оплили її павутинням, постелили помаранчевий килим замість червоного і прикрасили вхід гарбуза. Рідкісна копія твору Марселя Пруста «В пошуках втраченого часу» піде з молотка. Наступного місяця лот планують продати на аукціоні в Парижі. Стартова ціна – 400 тисяч євро. Французький письменник почав писати романи ще 1908-го, а закінчив за 14 років. Унікальність копії, яку виставили на аукціон, у тому, що вона містить декілька листів автора до газети з проханням надрукувати твір, бодай, частинами. Письменник навіть пропонував за це гроші. Тоді просто відмовляли майже всі видавництва, до яких він звертався. Це оригінальне видання Марселя Пруста «У пошуках втраченого часу» – одне з найрідкіснішых. Книга надрукована на японському папері і тривалий час належала Луї Бруну, який був другом Пруста. Саме тому в цій книжці є кілька сторінок рукопису французького письменника. Унікальну операцію зробили індійські хірурги із міста Колката. Їм вдалося витягти 600 цвяхів із шлунка пацієнта. Гострі предмети лікарі вилучали за допомогою магніту. Складна операція тривала майже добу. Зараз хворий у стабільному стані. Він має значні психічні розлади. За словами родичів, у чоловіка була звичка ковтати речі. Але ніхто не здогадувався, що в його шлунку є стільки металу. Українські вчені отримали приголомшливий результат застосування стовбурових клітин у кардіохірургії. Пацієнти з невиліковною хворобою серця, якому лікарі не могли порадити нічого, крім трансплантації, ризикнув взяти участь в експерименті. Такої операції у світі ще не робили. Про успіх українських хірургів – Ольга Клюєва. Самочувствие просто фантастическое. Как я называю хирургом – бомба. Просто чудо какое-то. Важко повірити, що нещодавно цей веселий енергійний чоловік пережив клінічну смерть і дістав вирок від лікарів, що його серце вичерпало свій ресурс. Клінічна смерть в минулому році була внезапна. І пропонували мені зробити експеримент. І для пользи зробила експеримент. Як космонавт перший. На той час група вчених Інституту Амосова завершила досліди застосування клітинної терапії на тваринах, отримала переконливі результати та дозвіл провести операцію на людині. Але на таку швидкість відновлення серця після операції хірурги навіть не розраховували. Чесно кажучи, не сподівалися. Такого ефекту відразу ми не сподівалися, що ми одержимо. Тим більше прийшов то зовсім небагато часу, і ефект дуже хороший. Ця методика заслуговує на своє існування, що вона буде запроваджена з часом в багатьох клініках. Вона саме допоможе врятувати життя тим людям, які на сьогоднішній день практично неоперабельні. Результат перевершив очікування. Уже за тиждень після операції безнадійний пацієнт став на ноги і збирається повертатися на роботу. Оживити вмираюче серце допомогли стовбурові клітини, які під час операції шунтування ввели просто в серцевий м'яз. Эти стволовые клетки были получены с плаценты. Это криоконсервированный препарат. Препарат был разморожен, отмыт и введен внутрисердечно пациенту с этой патологией. Они снимают воспалительные процессы, они улучшают питание, они улучшают циркуляцию, да, питание и поступление кислорода в поврежденный участок. Попри те, що результат українського ноу-хау вражаючий, експеримент ще треба перевірити на десятках пацієнтів. Ольга Клюєва, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер». Ми теж продовжуємо наполегливо працювати для вас, а результати своєї роботи представимо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі вечора.